Вітаю, друзі! Якщо ви представники новоутворених громад, то це відео для вас буде надзвичайно корисним, адже ми будемо говорити про можливості розвитку громад у 2021 році. І до розмови я запросила представницю програми «ЮЛІД в Україні» Ірину Кудрик, керівницю Чернігівського регіонального офісу. Вітаю вас, пані Ірино, в нашій віртуальній студії. Пані Мар'яно, вітаю вас. Дуже приємно, що є зацікавленість до діяльності програми «ЮЛІД з Європою», до тих можливостей, які ми можемо сьогодні запропонувати для громад України. Знаємо, що «ЮЛІД з Європою» програма є надійним партнером для представників громад в їх розвитку, становленні, в прагненні бути самодостатніми та спроможними. Тому однозначно, що розмова буде цікавою, ви дасте багато прикладних механізмів, як же ж все-таки розвивати громаду разом з програмою «ЮЛІД з Європою». Ну, перш ніж ми з вами почнемо, власне, роз'яснювати наші аудиторії, я обов'язково хочу закликати всіх абсолютно підписатися на наш YouTube. Підписуйтеся, YouTube канал «Час змін» – це канал про можливості, про гранти, про інвестиції, про проекти для вашого особистісного та професійного зростання. Ми на ньому розміщуємо кожного дня інтерв'ю з представниками фондів та донорських організацій про актуальні грантові можливості. Тому, будь ласка, якщо ви ще не з нами, підписуйтеся. Ну і до розмови. Отже, пані Ірино, наскільки нам відомо, наразі в Україні є вже 1469 об'єднаних громад. Отже, перед новоутвореними громадами постало чимало викликів і проблематики, з якими важко працювати представникам громад, долати які виклики важко. Так? Давайте, можливо, роз'ясніть спершу, які це проблеми першочергові є в наших громадах українських. Дякую, пані Мар'яно, за запитання. І дійсно варто почати, мабуть, спочатку з того, що влітку, а саме 12 червня 2020 року, власне, завершився процес добровільного формування громад тим, що уряд України своїми розпорядженнями, своїми нормативними актами затвердив території та адміністративні центри 1469 територіальних громад, таким чином підсумувавши всі попередні роки добровільного об'єднання і вже фіналізував це таким адміністративним рішенням. Було утворено те в такий спосіб, бо громади вже по всій території України, і в цих 24 розпорядженнях уряду, власне, є перелік всіх громад, тобто всього базового місцевого самоврядування, яке тепер уже функціонує на території всієї України. В подальшому Верховною Радою було ліквідовано старі райони і створено нові райони, потім Центральна виборча комісія призначила перші чергові вибори, і таким чином після 25 жовтня, коли ці вибори відбулися, коли за наслідками виборів відбулися перші сесії новообраних рад, власне, вже ось практично зараз в усіх новообраних радах ці перші сесії відбулися, і таким чином вже відбулося, скажімо так, перехід повноважень, передача повноважень від місцевого самоврядування 7-го скликання до новообраних рад 8-го скликання. Але ось цей процес підготовки до виборів, так, і після вже виборів процес підготовки до першої сесії, він є дуже таким складним процесом, він зачіпає дуже серйозні питання, пов'язані з правами громади, з їх реалізацією, з необхідністю формувати бюджет на Новий рік, з майновими питаннями, з кадровими питаннями. І всі ці питання, вони викликають дуже багато, ну, по-перше, зацікавленості, по-друге, в них новообрана рада, посадові особи апаратів цих рад повинні бути обізнані і повинні
затратити багато зусиль для того, щоб підготувати якісно рішення, і щоб ці рішення були законні, і щоб за їх наслідками громади, власне, ну, реалізовували вже свої права. Так ось, ще раз про ось ці питання, які є важливими на цьому етапі. Тобто, тут кожній громаді, представницькому органу, який обраний, тобто сільській, селищній, міській раді, апарату ради потрібно було сфокусувати свої зусилля на таких питаннях, як початок повноважень голови та депутатів, формування органів ради, таких як постійні комісії, наприклад, підготовка нової редакції регламенту ради, а це основний такий документ регламентний, який, власне, визначає всі правила роботи органу місцевого самоврядування, формування виконкому, виконавчого органу, такого основного виконавчого органу колегіального, затвердження регламенту цього органу. Далі питання формування старостинських округів і затвердження старост. А тут змінилися підходи, тому що якщо в попередні роки староста обирався громадою, то тепер внесені зміни в закон і староста затверджується радою, тобто змінилися правила. Статус цієї посадової особи змінився. Необхідно було готуватися до цього питання. Потрібно було думати про визначення нової структури виконавчих органів, тому що всі громади тепер отримали повноту повноважень, швидше не стільки вони повноваження отримували, адже ці повноваження і були в них за законом, але вони отримують інструменти їх реалізації, тобто фінансові ресурси, які тепер додатково йдуть вже кожній громаді. І потрібно під ці повноваження сформувати відповідну структуру, тобто створити ці виконавчі органи, такі як, наприклад, там, відділ з надання адміністративних послуг, що є дуже важливим, відділ, який буде опікуватися сферою освіти, підрозділ, який буде займатися там сферою культури, соціального захисту, соціальних послуг. Крім того, нещодавно, так само в вересні, законодавець ввів ще одну важливу норму, якою зобов'язав кожну громаду, кожен орган місцевого самоврядування утворити обов'язково такий спеціальний виконавчий орган, як місцевий фінансовий орган, фінансовий відділ, фінансове управління або навіть департамент. Він може називатися як завгодно, як вирішить рада, але це обов'язково. Орган, який має створити кожна громада, незалежно від того, чи вона тільки зараз сформувалася, в обов'язковому порядку, так, але це обов'язково для того, щоб бюджетні правовідносини відбулися в наступному році, для того, щоб можна було сформувати бюджет і виконувати цей бюджет. І це було обов'язкове завдання. Але це ще не всі, насправді, питання, тому що наступним кроком це прийняття в управління закладів, бюджетних установ з рівня району, вирішення кадрових питань, пов'язаних з реорганізацією рад, які ввійшли в новостворену громаду, так, і треба вирішувати питання припинення цих органів місцевого самоврядування, передачі майна звідти і прав якихось, вирішення кадрових питань тих працівників, які залишилися в цих старих органах місцевого самоврядування. Тобто, розумієте, об'єм цих задач, він настільки великий, а часу, бо в більшості всі питання треба вирішити до нового року, досить мало, все дуже стислий період, тому навантаження дуже велике, і в цьому випадку програма «Юліт з Європи» поруч з нашими громадами. Я так розумію, що з тих, той перелік, який ви перерахували, він далеко ще не вичерпний. Ну, за браком часу ми, звісно, не будемо обговорювати всі проблематичні аспекти новоутворених громад, всю проблематику, адже ми сфокусуємо увагу все-таки на можливостях від програми «Юліт з Європою». Отже, 21-й рік однозначно буде таким перехідним періодом, періодом, протягом якого громади будуть активно вирішувати цю проблематику. І зважаючи на те, що «Юліт з Європою» – це програма «Надійний партнер у розвитку громади», то ви всіляко будете сприяти допомозі громадам в розв'язанні тих проблемних питань. Які напрямки роботи на 2021 рік від програми «Юліт з Європи»?
Ну, скажімо так, я зараз скажу про загальні наші завдання, які залишаються незмінними, і в той же час підкреслю, ну, скажімо так, особливі ті напрямки, які будуть актуальні саме в 2021 році. Загалом програма «Юліт з Європою» – це партнер органів влади і місцевого самоврядування як на національному рівні, так на рівні регіональному і на місцевому рівні. Тобто програма «Юліт з Європою» надає свою підтримку органам влади, органам місцевого самоврядування в розбудові спроможності, формуванні певних політик держави і в підтримки спроможності новоствореним громадам, громадам, які розбудовуються. Так, ми підтримували громади в весь період добровільного об'єднання і далі цю роботу продовжуємо тепер вже з усіма громадами, тому що насправді не лише новостворені громади, які до цього не приймали участі в добровільному об'єднанні, потребують такої допомоги. Такої підтримки потребують і громади, які вже раніше об'єдналися, але зараз змінюються, наприклад, представницькі органи, змінюються керівники громад, десь з'являються нові завдання, відбувається приєднання нових територій. І зрозуміло, що запит на ось цю експертну підтримку, яку може запропонувати наша програма шляхом тих заходів, які ми проводимо, вони є дуже важливими. Так ось, загалом, інструменти, які ми використовуємо, це проведення різноманітних навчальних заходів у форматі тренінгів, семінарів, вебінарів, консультацій колективних, колегіальних таких або індивідуальних під конкретний орган місцевого самоврядування. Все це залишається так і надалі. Ми працюємо в цьому ж форматі. Єдине, що в умовах карантину, ну, на превеликий жаль, але ми всі зараз в таких умовах, що зараз ми перейшли виключно в онлайн-формат, тобто всі тренінги, семінари, воркшопи, вони відбуваються в онлайн форматі і консультації. Звичайно, є можливість там телефонного якогось обміну, але очних зустрічей офлайн, ну, будемо сподіватися, що все це відновиться. Окрім того, є така, ну, скажімо, опція в нас, коли ми пропонуємо громадам обмін досвідом. Якщо в період, ну, такого живої роботи, так, офлайн періоду, це були навчальні візити, коли громади за допомогою нашої програми мали можливість відвідати своїх колег в інших регіонах і побачити їхній досвід, потім його застосувати. Сьогодні ми цю так само практику намагаємося переформатувати в онлайн режим, коли громади можуть зійтися і разом обговорити, там презентувати один одному свої результати і приймати участь в обговоренні цих результатів. Ось, але хотілося все-таки сказати про ось той фокус 21-го року і те, що зараз є актуальним. Ми, готуючись до ось цього періоду передвиборчого і післявиборчого, на період так званого цього становлення, так, готувалися до цього в програмі системно. Зараз ми працюємо таким чином, що під певну потребу громад створюються робочі групи з експертів нашої програми, які напрацьовують певні методичні матеріали саме за тією темою, яка наразі є досить актуальна. Так ось, готуючись до ось цього, до післявиборчого періоду, ми це назвали як перші кроки громад, були створені кілька робочих груп, які працювали над розробкою таких великих, об'ємних, змістовних методичних посібників, які наразі сьогодні по ним працює вся наша програма, і ми їх пропонуємо нашим громадам. Зокрема, одна робоча група працювала над всім, що пов'язано з проведенням першої сесії і наслідками цього. Інша працювала над бюджетними питаннями, саме по підготовці бюджету на 2021 рік і створенню місцевого фінансового органу. Ми напрацювали ці методичні матеріали. Це була дуже довга, кропітка експерт на робота, ну, скажімо так, інтелектуальним потенціалом нашої програми. Це вже тепер оформлено як посібники, воно в користуванні наших всіх експертів регіональних офісів і розміщено на нашій навчальній платформі YouLearn, де можна, кожна громада може взяти цей посібник. Там описані всі процедури, запропоновані всі проекти рішення, які можуть бути використані громадами як взірцеві для того, щоб готувати свої сесії і необхідні документи для підготовки до сесії. Ось, так ось це такі перші кроки для громад, це той напрямок, на якому ми сфокусовані в цьому періоді часу. Але вже зараз оголошено конкурсний відбір
для навчання керівників громад, бо обізнаність керівників громад є важливим досить фактором для того, щоб громада могла робити певний поступ. Так? А скількох керівників ви плануєте охопити навчанням? Скількох навчити? Умови цього конкурсного відбору передбачають до 150 учасників, які мають подати певне мотиваційне своє бачення, для чого їм це потрібно навчання. І далі програма буде відбирати керівників для того, щоб запропонувати їм кількамісячні безперервні, це досить будуть такі серйозні інтенсиви в навчанні, тому що будуть пропонуватися певної періодичності вебінари, певні завдання, індивідуальні, колективні, які керівники громад, сільські, селищні, міські голови повинні будуть виконувати. І за наслідками цього громади, можливо, в подальшому отримають можливість якоїсь додаткової підтримки, допомоги з боку програми. Але перед цим треба, ну скажімо так, підкачати свої знання через підготовку, пройти цю підготовку в кроках для керівників. Це ми називаємо кроки для керівників. Одночасно, десь з лютого місяця, буде запущено і такий пропозиція для решти фахівців громад, для решти посадовців, як кроки для спеціалістів, де за 12 пакетами тематичної підтримки, так званими, ну, це ми вживаємо таке формулювання в себе в програмі, але це 12 таких тематичних галузевих напрямків, за якими так само буде пропонуватися ось ця можливість покращити свої знання і розуміння цієї проблематики. Зокрема, це, ну, наприклад, сфера освіти, сфера адміністративних послуг, там цивільного захисту, охорони здоров'я і так далі. Тобто це все випливає з тих повноважень, якими органи місцевого самоврядування наділені в силу закону. І ми будемо пропонувати такі насичені фаховими знаннями, підготовленими певними методологіями, практичними речами навчання вже для решти фахівців наших громад, для того, щоб вони мали можливість, ну, знову ж таки, вибрати якийсь напрямок, який їм цікавий. Хоча можливості будуть для всіх, всі можуть обирати, всі з 12 напрямків проходить навчання. Хоча я скажу, що це робота, вчитися це теж непросто, і це відриває десь від щоденних завдань. Але не можна виконувати щоденні завдання, не маючи ґрунтовних базових знань, на які можна спертися, щоб не робити помилок. Для того, щоб взяти участь у цьому конкурсному відборі, які кроки варто пройти, де знайти інформацію більш детальнішу, і розкажіть, з яких етапів, які етапи проходять ваші учасники? Ну, якщо ми говоримо загалом про інформування нашої громади, про ті пропозиції, які пропонує програма «Юліт з Європою», то в першу чергу таку інформацію наші громади отримують саме від регіональних офісів. Адже ми працюємо, кожен з 24 регіональних офісів працює в постійному контакті з усіма органами місцевого самоврядування своїх областей. І в період, зокрема, карантину, у нас напрацьована така практика, коли спочатку це було щотижня, тепер трошки рідше через тиждень, за підписом керівника програми, кожен регіональний офіс направляє до кожної громади такі інформативні дайджести, тижневики, підбірки актуальної, узагальненої за цей період інформації, пов'язаної з пропозиціями від програми, від інших донорів, з певними можливостями знайти якісь, знову ж таки, можливості для громад через державні якісь нові програми. Тобто ми описуємо все, що сьогодні є актуальне для громади, для того, щоб вони могли щось обрати для себе. Так само аналізуємо, робимо аналіз там ось останніх змін законодавства, такі вже концентровані вижимки, якщо хочете, можна так назвати, де звертаємо увагу представників громад на те, що треба звернути увагу саме сьогодні, в сьогоднішньому актуальному періоді часу. Тому в першу чергу це інформація від регіональних офісів, з їхніх офіційних сторінок в мережі Facebook, там теж більшість тієї інформації, яку громади отримують через листування, можна знайти
знайти також на сторінці в Facebook, сторінках регіональних офісів, або ж на загальній сторінці програми «Юліт з Європою». Будь ласка, колеги, так само пропоную всім підписуватися на наші офіційні сторінки. Юліт, назву програми ви бачите поруч зі мною на тлі, на фоні і під цим відео теж розміщений лінк, тому всім, кому цікаво, охочі, будь ласка, переходьте за прямим лінком, знайомтеся з більш детальнішою інформацією, та яка вже прозвучала від пані Ірини з перших уст. Угу. Але я би хотіла ще сказати, що на цьому насправді підтримка програми «Юліт з Європою громад» не вичерпується, тому що залишаються ще дуже важливі такі напрямки, як, наприклад, підтримка громад в стратегічному плануванні їхнього розвитку. В програмі є експерти, які підтримують громади саме в плануванні розвитку на стратегічний період. Стратегії розвитку громад – це дуже важливі такі планувальні документи, які важливо кожній громаді розробити на старті своєї роботи, для того, щоб побачити, спрогнозувати, передбачити своє майбутнє і визначити головні цілі, які громада хоче для себе досягти, і напланувати певні кроки, певні проекти по досягненню цих цілей. Ось, а чи кожна громада може скористатися цією можливістю, щоб ви допомогли сформувати це стратегічне бачення? Скажу так, в попередньому періоді роботи програми «Юліт з Європою» можливості були дуже такі серйозні для громад, і дуже багато громад було охоплено підтримкою в розробці стратегії. Зокрема, в Чернігівській області, наприклад, я те, що пам'ятаю по своїй області, за допомогою експертів програми «Юліт з Європою» було розроблено 18 стратегій розвитку. Це досить велике число з 57 громад, наприклад, які наразі от у нас вже є в фіналі в процесі формування громади утвореними. Зараз же проведений, вірніше, вже відбір, і таку підтримку отримують в найближчий період часу по дві громади з кожної області. Тобто вже є ще додаткових дві громади з кожної області, які впродовж року будуть з експертами програми «Юліт з Європою» готувати, розробляти свої стратегії розвитку. Бачите, за принципом обиралися саме ці дві громади з кожної області, адже охочих набагато більше. Звичайно, це був конкурсний відбір. Важливо була вмотивованість і готовність до роботи, бо насправді це дуже така серйозна робота, робота кропітка, яка потребує партиципації, залучення громадян. І треба, щоб оця команда, яка буде розробляти стратегію, щоб вона була досить підготовленою, щоб вона могла комунікувати належним чином з представниками громади, залучити бізнес, громадськість, науковців і змогла це прогарантувати, скажімо так, довести програмі, що вона зможе це забезпечити. Відбір був конкурсний. Вже наразі ми маємо ці результати. Так само ми підтримуємо громади в розробці проєктів, бо проєктні менеджери – це ще така нова професія для громад, вони лише вчаться цій роботі, але вона є, знову ж таки, додатковою можливістю, тому що багато донорів сьогодні пропонують фінансову підтримку, і держава пропонує фінансову підтримку, але через проєкти. Тобто це мають бути напрацьовані певні проєктні ідеї, оформлені в вигляді проєкту, і громада має навчитися це робити. От саме в цьому напрямку так само програма «Юліт з Європою» зараз допомагає громадам, і наші експерти вчать їх і працюють в цьому напрямку. Як можна отримати таку підтримку від «Юліт з Європою»? Я маю на увазі саме по проєктному менеджменту. Ми цю допомогу пропонуємо через ті канали комунікації, які в нас вже є напрацьованими. Регіональні... Це що? Це курси, вебінари, консультації? В якій формі подається? Це в формі, і знову ж таки, вебінарів і індивідуальних консультацій, там, де громада вже продемонструє свою готовність до цієї роботи. Тому що нам не хочеться мати холостої роботи, коли,
спочатку десь є бажання, а потім не вистачає спроможності, так, це не хотілося б, щоб робота йшла в пісок. Тому ми намагаємося... А що є для вас критерієм готовності громади до освоєння знань по проєктному менеджменту? Має бути визначено певного професіонала в команді посадовців громади, який буде, чи групу таких посадовців, який буде цим займатися. Від вмотивованості людини і бажання виконувати якісь домашні завдання, які вони отримують за результатами там перших зустрічей, перших навчань, перших консультацій, одразу стає зрозумілим, чи тут з'явиться результат, чи поки що рано. Так? А ви можете тоді уточнити саме по цій допомозі? Значить, говоримо про допомогу програми «Юліт з Європою» щодо формування проєктного менеджменту, да, в команді органу місцевого самоврядування, так я розумію. Скажіть, які вебінари, які лекції, тобто які компетенції набуваються учасниками цього навчального курсу, якщо так можна сказати? Скажімо так, тематика, вона досить широка, і інструменти, які використовують наші експерти, вони теж, ну, досить різноманітні. Залежить від потреб громади? Звичайно, і від тих, ще одне, що ми зараз враховуємо, ми намагаємося вчити громади під конкретні конкурси. Тобто, ось нещодавно був черговий етап конкурсного відбору громад по проєктам за кошти, да, за кошти Європейського Союзу секторальної підтримки. От ми намагалися надати нашу експертну підтримку по підготовці проєктів саме цього напрямку, під ці вимоги. Так? Зараз наші експерти працюють по підготовці проєктів на Український культурний фонд. Тобто ті громади, які заявили цікаві проєктні ідеї, так? Бо ми аналізували, в кого ці проєктні ідеї є і кого варто з його ідеї підтримати. І ми намагаємося от найбільш активних, найбільш мотивованих, найбільш готових до цієї роботи і далі підтримати для того, щоб побачити в підсумку проєкт, який буде поданий на конкурс. Тому... А ще тут дозвольте, це ж далеко не весь перелік тих можливостей грантових, які є для громад. Ви сказали, що першим етапом до вересня ви готували, як подаватися на секторальну підтримку, тепер, поки тривають конкурси в Українському культурному фонді, цей грантову інституцію освоюють, да? А наступні або попередні, тобто з ким ще ви вчите працювати? Поясню, експерти, які підтримували громади і продовжують підтримувати від програми «Юліт з Європою» саме в напрацюванні оцих навичок проєктного менеджменту, вони проводять і такого загального спектру навчання, коли вчать якимось загальним навичкам проєктної діяльності. І, власне, отримавши цей інструмент, кожна громада далі може сама обрати. Тобто ми інформуємо про наявні конкурси грантові, ми даємо цю також інформацію нашим громадам і пропонуємо їм себе застосувати. Так, було дуже багато в період карантину, наші партнери з усього світу відкривали такі грантові конкурси, пов'язані саме з пандемією, да, і подоланням наслідків. Ці конкурси були нескладні, і навіть громади-початківці могли себе в цьому спробувати, і в них це вийшло насправді. А це така, знаєте, ну, діяльність, яка затягує. Якщо громада навчилася на якихось простих проєктах, хочеться ще і ще. І ми на практиці сьогодні бачимо, як ті громади, які були новачками, наприклад, в 16-17 році в цій діяльності, але з нашою допомогою вони навчили там працівників відділів, наприклад, економіки чи якихось інших секторальних підрозділів своїх, навчили писати проєкти, у них вийшло. Вони спочатку їх подавали на інфраструктурну субвенцію, потім на Державний фонд регіонального розвитку, потім потихеньку почали пробувати себе в міжнародних конкурсах. В них вийшло, і вони тепер прагнуть іще. Тому насправді тут важливо знайти людину чи людей, які готові в цій діяльності розвиватися і далі ці свої здібності вже застосовувати на користь своєї громади.
Я б сказала, що 21-й рік – це буде роком можливостей, тому що починається новий бюджетний період, 9-й в «Горизонт», програми «Космо» і так далі. Тобто є багато грантових можливостей, і ними варто користуватися для розвитку своєї громади. Скажіть, будь ласка, що робить Юліт з Європою, які акценти ставить на 21-й рік в цьому напрямку, окрім того, що ви вже назвали, що ви вчите проєктному менеджменту? Дивіться, я хочу сказати про те, що на чому от ми зараз сфокусовані. Громади, які пройшли через вибори, де помінялись управлінські команди, або це новосформовані громади, для них дуже важливо засвоїти ось ці базові речі, пов'язані зі становленням. Знаєте, якщо порівняти з чимось таким життєвим, не можна дитинку, яка ще не навчилася користуватися ложечкою, вже віддавати до школи. Да? Тобто все має йти еволюційно, поступово. Спочатку варто міцно спертися на ноги, сформувати необхідну управлінську структуру, навчити цих людей якимось базовим речам, запустити роботу депутатського корпусу, щоб депутат десь засвоїли свої права, можливості, вивчили ті повноваження, які мають органи місцевого самоврядування. Бо не секрет, що новообрані депутати, десь вони ще не розуміють всього того об'єму завдань, які стоять перед органами місцевого самоврядування. Тому перші півроку для нових громад, вони точно будуть сконцентровані на цій діяльності. А далі вже, коли вони поступово це все зроблять, коли вони, і тут же важливо в цьому періоді часу, що в нас припиняються райони, і припиняється утримання закладів районними радами за допомогою там районних державних адміністрацій. Тобто треба виконати ось цей шмат роботи, забрати в управління заклади освіти, заклади соціального захисту. І знову ж таки вирішити той ряд питань, про які ми з вами поговорили вже на початку нашого інтерв'ю, а вже потім переходити до роботи з міжнародною технічною допомогою, з залученням грантових та інвестиційних коштів. Пані Ірино, зважаючи на той термін, який ви назвали, півроку, на такий перехідний період, період встановлення. Хочемо закликати нашу аудиторію, яка дивиться зараз наше інтерв'ю, обов'язково сконтактувати із офісом Юліт з Європи в своєму регіоні, в своїй області. В кожній області є представник програми. Сконтактувати, обов'язково ще детальніше дізнатися про всі можливості від програми Юліт з Європою і обов'язково зробити все можливе, аби використати ці можливості, тому що, знову повторюсь, 21-й рік – це рік можливостей. І найгірше в житті – це не скористатися тими можливостями, які в нас є. Пані Ірино, я вам щиро дякую за те, що знайшли час поспілкуватися для нашої аудиторії. Надовго ми з вами теж не прощаємося, адже чимало цікавої корисної інформації варто буде роз'яснювати для аудиторії, яка цікавиться можливостями розвитку громади. На цьому слові з вами прощаюся. Всього доброго. Дуже дякую вам, пані Мар'яно, дякую глядачам. До зустрічі. Регіональні офіси програми «Юліт з Європою» чекають на громади, на їхні інтереси і готові реагувати на ті потреби, які є сьогодні. Спасибі. Дякую вам.